СБУ системно працює над ліквідацією корупції у системі МСЕК, яка негативно впливає на обороноздатність країни і мобілізацію, наголошує очільник Служби безпеки Василь Малюк. За поточний рік після викриття масштабних корупційних схем уже скасовано 4106 фіктивних висновків про інвалідність. Ну і, власне, масштаби корупційних проявів та схем, що їх вибудували ділки від медицини, вражають. Про ті, що вже стали основою для судових справ, інформацію зібрав Влад Паливода. Миколаївщина. В очільниці обласної МСЕК знаходять півмільйона доларів готівкою та колекцію ювелірних виробів. В її сина три квартири і російський паспорт. Жінка допомагала ухилянтам зробити інвалідність, щоб уникнути мобілізації. Більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено у помешканні її сина – інтерна медичного вишу, у якого СБУ виявили також російський паспорт. За наявними даними, молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабної війни. Заява Служби безпеки України. Масштабну схему видачі фіктивної інвалідності військовозобов'язаним виявили і на Рівненщині. Коштували незаконні послуги понад 16 тисяч доларів з людини. Під час обшуків у підозрюваних знайшли 14 мільйонів гривень та медичні документи. Оборудку організувала очільниця агентства нерухомості та дві її підлеглі, які залучили до незаконної діяльності 26 медпрацівників. Серед них – посадовці медико-соціальних експертних комісій обласного центру. Порушення закону фіксували і на Волині. Двох людей звинуватили в організації схеми по ухиленню від мобілізації. За даними прокуратури, підозрювані співпрацювали з лікарнями та посадовцями МСЕК і оформлювали військовозобов'язаним важкі хвороби. Під час обшуків у фігурантів виявили 60 тисяч доларів. Фігуранти використовували особисті зв'язки у волинських лікарнях, Луцький міський МСЕК та в ТЦК ТСП у Волинській області. Свої послуги схематозники оцінювали від 7 до 12 тисяч доларів США з особи. Та одним із лідерів з порушень серед працівників МСЕК стала Хмельниччина. Це відео бачили всі. Як на ліжку керівниці тамтешньої лікарської комісії лежить 6 мільйонів зелених. За версією слідства, вона надала фіктивну інвалідність півсотні прокурорів. Всі ці події призвели до масштабних перевірок, які на контроль взяв президент України Володимир Зеленський. Сьогодні на цю тему зібрали засідання РНБО. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності урядовцям. В Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Також перевірять декларації працівників МСЕК та будуть кадрові рішення, додав президент. Крім того, за даними СБУ, на Хмельниччині 64 посадовці МСЕК вже отримали підозри, а понад 4 тисячі висновків про інвалідність скасували. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».